Моя мова незламна. Соловіна. Моя мова рідна. Чарівна. Мова мужня. Лазучна. Це мова моєї мами. 21 лютого в Україні і світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Учні 4-ї школи долучилися до свята. Тематичні уроки, на яких школярі дізналися про історію та основну мету свята, мали просвітницький характер і є невід'ємним аспектом у формуванні в майбутнього покоління любові до усього свого. Бо ж наразі в Україні важкі часи, тому саме зараз українцям як ніколи важливо підтримувати свою рідну мову словом. А відтак педагоги підійшли до роботи креативно. Творчі завдання, танцювальні флешмоби, фотосесія, пісні, вірші – цікавий освітній процес, що стане поштовхом для підростаючого покоління шанувати та берегти свою культурну спадщину. Рідну українську мову, що входить в трійку наймелодійніших мов світу. Бо ж недаремно кажуть, що без мови нація помирає, тому що в ній міститься культура і історія цілої держави. Що ти знаєш про свято рідної мови, чим воно таке важливе? Тим, що в це свято мови не забуваються. Без мови немає країни і народу. Воно відзначає День нашої України. День міжнародного свята. Всієї планети. Мова – це важливий носій цінностей, знань, які передаються від покоління до покоління. Саме тому так важливо пам'ятати своє коріння та вітати рідних та близьких людей з цим чудовим святом. Дорогі случани, я хочу вас привітати з Міжнародним днем рідної мови. Славутич – багатонаціональне місто, але так вже склалося, що Славутич – це Чернігівська земля, це Україна. І зрозуміло, що для більшості людей українська мова буде та мова, якою першою чують діти від мами, від тата, ту мову, яку вони вивчають у школі. І, звичайно, кожен з нас порівнює свою мову з якимись гарними речами. І мені б дуже хотілося сказати, що українська мова як потік чистий, і, звичайно, до такого чистого потоку всі б хотіли долучитись. І тому я хочу, щоб наша мова звучала тільки в прекрасні моменти нашого життя, вона була насиченою тоді, коли ми чогось вчимося, тоді, коли ми освічуємося в коханні, тоді, ми, коли людині бажаємо здоров'я, миру державі, єдності. І, звичайно, дуже б хотіла звернутися до наших славутчан, щоб рідна мова використовувалася для того, щоб вирішувати якісь питання, вести красивий, правильний діалог і по можливості не описувати стіни, в тому числі стіни 4-ї школи, коли якесь послання комусь хочете направити, краще скажіть це людині в очі. Не описуйте ці негарні, некрасиві слова, вони не тільки псують нашу мову, їх читають наші діти, вони псують естетику нашого життя. І я дуже хочу, щоб ця чистота мови залишалася і чистотою нашої душі. Святом всього найкращого вам. У Міжнародний день рідної мови ми вітаємо всіх, хто вібрав у себе нашу мову, яка дає нам силу і могутність. І разом з учнями 5 класу ставимо вподобайку рідній українській мові. Давайте берегти і розвивати рідну мову, цінувати її дари, не розпорошуючись на запозичення. Ми могутні й міцні в своїй мові. Наше слово – наша сила. Нехай цей нетлінний скарб служить єднанням між минулими і майбутніми поколіннями та возвеличує Україну і українців.